Вітаю вас. Програма «Соба» в ефірі телеканалу АТР. У студії працює Олександра Сенько. І переходимо до теми, яка збурила і змусила хвилюватись усю світову спільноту, а власне про військову ситуацію у Сирії. Далі пропоную подивитись сюжет без коментарів. هذا الطفل من الغوطة الشرقية. أنا بأحد المحطات الطبية هي محصنة نوعا ما أكيد تحت الأرض، لأنك مستحيل أنت تكون مستحيل تكون على وش الأرض قدام واقف ربع ساعة متواصلة أستاذي. أبو عمار لا تعال شعارنا في الفول. Про атаки хімічної зброї, наближення військового конфлікту між США і Росією та загрозу ще масштабнішої регіональної війни. Проте основні реалії семирічної війни – те, що щодня гинуть невинні люди. Фактично ці новини вже перестали бути новинами для світу. Проте про це говоримо зі сходознавцем Центру близькосхідних досліджень паном Сергієм Даниловим. Вітаю вас, пане Сергію. От члени Ради безпеки ООН вимагають 30-денного перемир'я у Сирії. Раніше в Сирійському центрі з моніторингу та за дотриманням прав людини повідомляли про інтенсивні бомбардування урядовими сирійськими військами Східної Гути. Цей розташований поблизу Дамаска анклав контролюється ворожими до Башара Асада силами, серед яких переважають ісламісти. Від авіаударів сирійського уряду, які підтримують російські військові у Східній Гуті, за останні дні загинуло вже понад 540 цивільних, серед яких майже 100 – це діти. Повітряні удари тривали і в понеділок зранку. ООН ухвалила резолюцію щодо перемир'я. От, пане Сергію, як ви оцінюєте можливість реалізації цієї резолюції? Зараз перемир'я не зовсім дотримується, скажімо так, і навряд чи буде воно в повній мірі дотримуватися, хоча треба віддати належне Асаду і його радникам. Вони намагаються, спочатку залякавши, дати можливість оточеним військам, а також мирним мешканцям, які підтримують опозицію йому, виходити з цих районів. І таким чином він без прямого лобового зіткнення, без того, щоб кожен будинок брати окремо, класти своїх людей, встановлює контроль над новими територіями. Тобто шанс на те, що перемир'я буде продовжено або встановиться в повній мірі, існує, оскільки це цинічна і раціональна одночасно політика Асада, який неодноразово погоджувався на перемир'я, забезпечував перемир'я, давав коридор, навіть дозволяв виходити бойовикам зі зброєю і фактично сприяв тому, що вони переїжджали в провінцію Ідліб, наприклад, на північному заході Сирії, для того, щоб просто менше класти своїх людей для того, щоб зайняти нові території. Пане Сергію, який зараз військовий розклад сил у Сирії, а точніше, конкретніше, у самій Гуті? Розумієте, про саму Гуту говорити, напевно, окремо навіть не варто, оскільки змінився весь контекст сирійського конфлікту. Як відомо, війна в Сирії триває з 2011 року.
повномасштабна, можна сказати, з початку 2012 року. До середини 2012 року, наприклад, перестала існувати сирійська арабська армія, тобто офіційна армія. Вона була розгромлена і почався період, коли в сирійському конфлікті вирішальну роль на боці Асада відіграють шиїтські формування, а також загони вартових ісламської революції Ірану, які фактично і ведуть військові дії. Так от, з 2011 року ні Туреччина, ні Ізраїль, ні Сполучені Штати, тобто зовнішні гравці, інші, крім Ірану, напряму не вступали в широкомасштабні військові дії одне з одним. Вони вважали, що час не настав. І от тільки зараз, після фактичного знищення територій, які контролювалися, звільнення територій, які контролювалися Ісламською державою, і Туреччина, і Сполучені Штати, і Ізраїль вперше з 2011 року повномасштабно, прямо, без посередників, без проксі так званих військ, беруть участь в сирійській війні, і розклад кардинально змінився. Ми маємо зараз ситуацію зовсім іншу. І атака на Східну Гуту – це наслідок цієї зміни ситуації. Сторони більше не підтримують того негласного консенсусу про зони безпеки. Є такі клаптики, є така клаптикова Сирія, Асад встановив контроль над більшою частиною території країни, десь залишилися анклави, де озброєна опозиція, переважно ісламістська, до нього зберігає контроль, десь курди, і райони, де Хезболла з іранцями, вони також майже напівавтономні. А після того, як оці зони безпеки, в яких, як Східна Гута, була гарантована те, що там не буде бойових дій, якщо вони не будуть виходити за межі цих районів, їм якби гарантувався такий військовий нейтралітет. Вони зберігалися. Після того, як Туреччина почала військову операцію в Афріні, після того, як Ізраїль за день знищив від 40 до 60% протиповітряної оборони Сирії, після того, як американці за один вечір знищили близько 200 російських бійців, Асад і росіяни зрозуміли, що ситуація змінилась. Після цих поразок треба щось робити. І Гута стала наслідком, вона стала символом відмови від зон безпеки. Які зараз бої можуть відбутися? Тому що, принаймні, Гута – це приклад, це місто. І якщо бої відбуваються у селах або у звичайних місцях, вони відрізняються від боїв у містах, тому що у містах гине ще більше людей. Які принаймні бої можуть відбутися зараз? До речі, вчора ввечері, поки чекаємо підтвердження, американська авіація знову нанесла удар по російським або асадівським військам в провінції Дейр-ез-Зор на сході країни. Це з приводу того, які бої. Зараз бої будуть відбуватися за розподіл Сирії. Сирію ділять Туреччина, Іран, Росія, Сполучені Штати, які прикривають курдів і гарантують їм, що східний берег, річки Єфрат, тобто східна частина Сирії, яка фактично зараз контролюється курдськими загонами. Які зараз війська утримують саму Гуту? Війська ісламістських повстанців. А які шанси захопити у кремлівсько-асадівських військ є? При інтенсивних бомбардуваннях достатньо великі шанси. У них практично немає шансів втримати Гуту. Тим більше, що там зараз частина повстанців, які контролюють ці райони, вперше виступила проти коридору, зеленого коридору. Зараз діє зелений коридор з сьогоднішнього дня. Тобто можна виїжджати. Там проживає, за різними оцінками, близько 400 тисяч людей. Я думаю, що асадіти діють стандартно. Їм треба максимально вивести людей, спочатку не лякати їх, потім дати коридор, хай вони виїжджають,
коли залишаються одні озброєні загони, на якийсь час знову продовжити бомбардування, а потім домовитися з ними про те, що їм теж дається зелений коридор. Ну, очевидно, в Ідліб, провінцію Ідліб, яка достатньо поки що, принаймні на зараз, контролюється повністю тими чи іншими силами повстанців. Пане Сергію, наразі з яких угруповань складається, власне, війська, ісламські війська? Ой, з дуже різних насправді. Але я хочу звернути увагу на те, що заглиблюватися в ці назви, в принципі, немає ніякого сенсу. Щоб не заглиблюватись, чи є там якась монолітність? Ні, ні. Більше того, в провінції Ідліб зараз ідуть бої між колишньою Нусрою, Нусра – це сирійська Аль-Каїда, та іншими протурецькими повстанськими групами і сирійською вільною армією. Жодної єдності не існує. Війна завжди радикалізує. Один з елементів успіху Асада, Тегерана і Москви був розкол і радикалізація озброєної позиції. Вони кололися на багато відламків. У контрольованому сирійською позицією анклаві Східна Гута кілька людей постраждали від отруєння хлором після великого вибуху. Одна дитина загинула. От, пане Сергію, які тактичні цілі намагаються досягнути бойовики, використовуючи заборонені методи війни? Це бойовики хлор використали? Ну, принаймні, про це свідчить дуже багато заголовків. Ну, мені важко сказати, хто використав. Тобто, надійних джерел, які би ідентифікували, хто саме використав хімічну зброю, хлор в даному випадку, сказати мені важко. Це перше. Друге, я не виключаю того, що це сталося внаслідок потрапляння снаряду чи якогось вибуху біля ємності з хлором. Третє, ті, хто обороняють Східну Гуту, цим хлором нікого не зупинять. Ті, хто наступає, в принципі, теж там це не є таким фактором, який змінить ситуацію. Хімічна зброя використовувалась Башаром Асадом, як відомо, саме використання хімічної зброї було приводом для дуже гучних заяв колишнього президента Сполучених Штатів Барака Обами, що він це не допустить, це червона лінія. На жаль, Барак Обама виявився таким, який говорить, але не діє, і Башару Асаду це все зійшло з рук. І тому до використання хімічної зброї, звичайно, ставляться як до зброї масового ураження. В Сирії міжнародна громадськість ставиться прискіпливіше і уважніше. Я не виключаю, принаймні так, що це було не наслідок потрапляння боєприпасів в якусь ємність з хлором. Не виключаю. Ви згадали досить гучні заяви Барака Обами. А як, на вашу думку, має зараз діяти Трамп? У Сполучених Штатів немає розуміння того, що далі робити в Сирії. У всіх проблема. Всі знаходилися в Сирії легітимно, оскільки була Ісламська держава. Ісламська держава – це такий прекрасний спосіб легалізувати свою військову присутність. Всі воювали один з одним, всі сторони абсолютно, але декларували війну з Ісламською державою. От вони її виграли, фактично. В тому вигляді, в якому існували, ISIS, він зник. Інша справа, що буде далі, і як він зміниться, а Ісламська держава буде в якомусь вигляді, в вигляді терористичних груп, це інша розмова. А зараз ми маємо ситуацію, коли в них зник оцей легітимний ворог. Що далі робити? Навіщо нам там перебувати? Прикривають курдів, бажання великого втручатися в велику війну для того, щоб знести режим Асада безпосередньо, вже немає. Час, момент наказати його за використання хімічної зброї тоді, в 2013 році, був прогавлений. Зараз зовсім інша ситуація. Я думаю, що Сполучені Штати чекають помилок інших, наприклад, Росії, а Росія їх буде робити.
А от згадуючи про Росію, президент Росії Володимир Путін наказав влаштувати денну гуманітарну паузу в боях у східній Гуті в Сирії. Активно працюють представники ООН та ЄС, закликаючи до негайного припинення вогню в Сирії. Але напередодні, буквально там за тиждень до цих подій, висловлювався президент Франції Еммануель Макрон щодо того, що Франція може завдати удару по Сирії, якщо там проти мирних жителів буде застосовуватись хімічна зброя. Як ви оцінюєте шанси ще однієї країни стати учасником цієї війни? Як не дивно, такі шанси зростають. Справа в тому, що росіяни підписали військово-політичну угоду з Ліваном, сусідня з Сирією країна, в якій традиційно доволі помітний вплив Франції, особливі стосунки між Бейрутом і Парижем. Як відомо, Бейрут колись був дуже франкомовний. Конституцію писали французи. Франція зацікавлена в тому, щоб стати Франція учасником має в цієї цьому війни? регіоні особливі інтереси. Вона завжди виступала саме? захисником, наприклад, християнської меншості. Башар Асад, до речі, батько Асада, попередній Хафіз Асад, наприклад, єдиний імпорт легкових автомобілів, який був дозволений в Сирійську Арабську Республіку, здійснювався з Франції. Всі інші імпортні автомобілі були фактично під ембарго. І це тривало десятки років. Да? У цих країн, безперечно, дуже особливі відносини. Нинішній президент Сирії, куди він приїжджав з візитами? Тільки в Париж, до початку цієї війни. Коли він прийшов, він же ж прийшов реформатором, який збирається лібералізувати політичний стан своєї країни, налагодити стосунки, повернути їх в нормальне русло з усіма західними країнами. Вони не були такими вже поганими. Його з помпою дуже люб'язно приймали в Парижі, в президентському палаці. Там дуже багато таких ниточок, які пов'язують Францію і Сирію, Францію і Ліван. Ці втручання всі, які відбуваються останнім часом, вони викликають занепокоєння як в Парижі, так і в Тель-Авіві, в Єрусалимі. Яким чином Франція може втрутитись у цю війну? Як це може виглядати? Це швидше буде символічний нальот якоїсь авіації французької, наприклад. На позиції сирійської армії або... сирійської армії ж не існує, як я сказав, повноцінно, да? Її бойові якості доволі низькі, вони виконують переважно допоміжні функції, за виключенням декількох там бригад, можливо. Це бригада не в нашому розумінні, це голосно сказано, це швидше батальйони за чисельністю. А іранці, шиїти, ополчення, бандити з усього шиїтського світу, які воюють за Асада. А чи можемо ми почути чи почуємо ми якісь заяви від Еммануеля Макрона щодо участі Росії у війні на Сході, у Сирії, принаймні? Чи можемо ми почути подібні заяви? Так, я думаю, якщо будуть продовження бомбардувань житлових кварталів, то да, звичайно, щось французи будуть говорити, виступати і протестувати на цю тему. Офіційно у Сирії поборено ІДІЛ. Росія, Туреччина і Іран у минулому році домовилися створити так звані зони деескалації. Тим не менше, президент Сирії Башар Асад продовжує використовувати і хімічну зброю. Ізраїль втягнувся в цей конфлікт. Туреччина обурена тим, що США підтримують курдів, яких Туреччина вважає терористами. А Асад втрутився від імені курдів, які борються з турками. Чому все ж таки ця війна не припиняється? Чи є шанс на те, що принаймні ці питання можна врегулювати дискусійно, дипломатичним шляхом? От ви на початку питання задали зони деескалації, а я на якісь попередні питання відповідав, що вони перестали існувати. От Східна Гута – це була зона деескалації одна. А в момент, коли ІДІЛ подолано, стало питання, що Сирія як держава фактично розпадається на зони, контрольовані зовнішніми гравцями. І тому мир встановиться колись, коли сторони
дійдуть інституційної згоди щодо майбутнього Сирії. А це буде не скоро. Коли буде переможець? Іран думав, Росія думала, що вони переможці, але справа не закінчена, вона все ще триває. І кінця в цьому, я ж кажу, буквально в перших числах лютого видавалося, що Тегеран і Москва святкують перемогу, ну, разом з їхньою маріонеткою Асадом. Один вечір і один ранок ізраїльський авіанальот і американські бомбові удари перевернули, і потім введення турецьких військ в Афрін перевернули, підкинули карти. І тепер вони ще не лягли на стіл для того, щоб нам сказати, як будуть розвиватися події. Вони ще в повітрі. Щиро вам вдячна. Сходознавець Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов був гостем нашого ранку. Поки ми з вами обговорюємо цю історію, яка відбувається у реальності, пропоную перейти до рубрики «Цей день в історії». Масове вбивство жителів Хайбаху, здійснене 27 лютого 1944 року співробітниками радянського НКВС в гірському аулі Хайбах Чечено-Інгушської АРСР. В стайні Хайбаху були зібрані люди, які не могли самостійно спуститися з гір для депортації. В основному хворі, діти, люди похилого віку і жінки. Кількість зібраних в стайні становила біля 600-700 осіб. Двері в стайню закрили, і начальник далекосхідного краєвого управління НКВС віддав наказ підпалити стайню, а людей, що намагалися вирватися з вогню, розстрілювати. 27 лютого 1989 року в столиці Венесуели Каракасі спалахнули масові заворушення, спричинені різким підвищенням цін, зокрема на продукти харчування. Досить швидко вони перекинулись на провінційні міста і тривали до середини березня. В ході їх придушення 256 чоловік були вбиті і біля 2000 отримали поранення. Цього дня 1991 року о 9 ранку за нью-йоркським часом президент Сполучених Штатів Джордж Буш-старший оголосив, що Кувейт звільнено, іракську армію розбито. Рівно через 100 годин після початку наземної операції і після 6 тижнів від початку операції «Бурі в пустелі» коаліційні сили добились повної перемоги над Іраком. 27 лютого 2014 року на хвилі подій Революції Гідності коаліція «Європейський вибір» у Верховній Раді обрала Арсенія Яценюка 15-тим прем'єр-міністром України. Цього ж дня був затверджений новий склад уряду. 27 лютого 2015 року о 11:50 за місцевим часом у Москві на Великому Москворецькому мосту 4 пістолетними пострілами із автомобіля вбито одного з лідерів російської опозиції Бориса Німцова.